В нас у селі говорили так: примусь дурня Богу молитися, то він собі весь лоб розіб'є. Ось і Ілон Маск, довго розповідаючи нам про свою щиру любов до свободи слова, врешті купив собі Твіттер. Обіцяючи зробити його вільним, горе-винахідник припустився ряду помилок, через які свободою тепер там і не пахне. Зате буйно процвітає російська пропаганда, боти, порнографія і небачена кількість реклами. Ну а сам Маск перестав бути найбагатшою людиною планети. Саме тому сьогодні мова піде про Ілона, трясця його матері Маска, одного з найодіозніших мільярдерів планети. Ну і про те, як можна купити Твіттер та поставити на ньому хрест, втративши 25 мільярдів доларів. Поїхали! Твіттер з'явився 2006 року як платформа мікроблогів із повідомленнями з лімітом 140 символів. Твіттер ніколи не був найбільшою платформою і за кількістю аудиторії він поступається тим же Фейсбуку та Інстаграму. Натомість він парадоксально поєднав у собі дурість та серйозність, дозволяючи серйозним людям дуркувати або нести повну дурню із серйозним обличчям. Дослідники стверджують, що побачене нами в соцмережах поступово змінює нашу точку зору. І саме з точки зору впливу Твіттер перевершував дві основні соцмережі планети. На кінець 2022 року Твіттер мав 368 мільйонів активних користувачів. Платформа із синьою пташкою на логотипі стала місцем, де політики, лідери думок, журналісти, компанії та знаменитості спілкувалися з підписниками та між собою, ну і будували власні бренди. Одним із активних користувачів був Ілон Маск, який часто критикував Твіттер за обмеження свободи слова та засилля ботів. Іронічно, але саме фейкові акаунти та блокування розквітли буйним цвітом на цій платформі після зміни її власника. Якщо ви не застали Твіттер до купівлі Маском, то знаєте, що золота доба платформи пройшла. Твіттер, який ми знали колись, лишився у минулому. Тепер це токсичне місце, переповнене спамом, дешевою порнографією, скамом криптовалют, російською пропагандою та фейками. І сталося все це із примхи однієї людини – Ілона Маска. Лоб йому таки треба перебинтувати. У жовтні 2022 року найбагатша на той момент людина планети Ілон Маск стала власником Твіттеру. Він пафосно написав: «Пташку випустили на волю». Маск швидко звільнив усіх керівників компанії і половину із майже 8 тисяч працівників. Хтось дотепно порівняв купівлю Твіттера із стендап-коміком, над жартами якого ніхто не сміється. І щоб виправити ситуацію, він купує клуб, де виступає, і вимагає від гостей сміятися, а тих, хто не хоче, він виганяє з клубу. І це не метафора, адже на початку 2023 року Маск вніс зміни до алгоритму Твіттера, щоб його твіти штучно отримували більше переглядів. Твіттер мав стати тим селом, де Маск є найвеселішим хлопцем, що подобається всім дівчатам. Хоча сам Маск і називав купівлю Твіттера допомогою людству, але це було скоріше допомогою ображеному на людей хлопчику стати популярним. Щоби люди не тікали з клубу з несмішним коміком, Маск навіть заборонив публікувати лінки на інші соцмережі, але врешті дав задню, коли йому напхали за таке рішення. Стендапери добре знають, якщо над твоїми жартами не сміються, то проблема, скоріш за все, не в глядачах, а саме в жартах. Після купівлі Твіттера Маск прийняв ряд непродуманих рішень, через що за 2023 рік прибутки компанії впали на $1,5 мільярди. А сама платформа тепер коштує третину своєї вартості, ніж 2 роки тому. І одна з основних причин – це масові звільнення. Окрім спілкування, Твіттер був відомим завдяки волонтерам, які створили чимало автоматизованих акаунтів для публікації погоди, цитат, даних про перельоти, курси валют, крипту і ще купу всього. Все це можна було робити безкоштовно. І це дуже не подобалося Маску. У березні 2023 року він зробив роботу таких акаунтів платною. Відтоді, після певної кількості твітів, власник акаунту мусив платити $100 на місяць. Компанії, що хотіли публікувати більше твітів, мали би платити від $42 тисяч на місяць. Очікувано, що величезну кількість акаунтів, які не отримували гроші за свою роботу, таки було закрито. А замість прибутків Маск отримав купу гнівних відгуків. Окремо Маск заблокував акаунт, що публікував перельоти його приватного літака.
Працівники Твіттера розказували, що в компанії панувала дружня атмосфера. У робочих чатах можна було тегнути співзасновника компанії Джека Дорсі або її гендиректора Парага Агравала. Вони часто відповідали з гумором на зухвалі коментарі в свій бік. Але коли Маск прийшов до влади, ситуація змінилася. Він негайно звільнив вище керівництво Твіттера, а за ним іще 5 тисяч людей, тобто 2/3 компанії. Частина тих, хто залишився, потім жалілися, що їм доводилося жити і спати буквально на робочому місці. Показовим є приклад кількох співробітників, що обговорювали дії Маска у робочому чаті, а уже наступного ранку їх також звільнили без пояснень. Програмістка Яо Юе в робочому чаті попросила своїх колег не звільнятися. Іронічно те, що за це її також звільнили. Стиль керування Маска може імпонувати, але лише до того часу, поки він не є вашим керівником. Наприклад, він надіслав працівникам листа із темою «Розвилка» і таким текстом: «Щоби створити проривний Твіттер версії 2.0 і перемогти в умовах дедалі більшої конкуренції, нам потрібно бути надзвичайно жорсткими». В листі було посилання на форму Google, яку мали заповнити всі працівники. Там було лише одне питання: чи хотіли би ви залишатися в Твіттері? І єдина відповідь – так. Після хвилі звільнень виявилося, що без частини людей платформа просто не могла працювати. Тому деяких працівників попросили повернутися назад на роботу. 2010 року Твіттер отримав свій упізнаваний бренд – синю пташку. Її жартома назвали Ларі на честь зірки НБА Ларі Бёрда, чиє ім'я буквально перекладається як Ларі Пташка. Як виявилося, цей бренд подобався не всім. Влітку 23-го року Маск вирішив позбутися пташки і перейменував Твіттер на X. І це, м'яко кажучи, викликало неоднозначну реакцію блогерів, навіть тих, хто лояльний до Маска. Одним із найбільш відомих критиків Маска став Стівен Кінг. Окрім того, що він є крутим письменником, Кінг давно, активно і послідовно дописує в Твіттер, де він базує проти Трампа і потужно хейтить Маска. Після перейменування Кінг нагадав Маску, що не треба ставити особистий бренд на всьому. Сам Ілон називає себе поборником свободи слова, але насправді цензурує все, що йому не подобається. І про це я розкажу трохи далі. Але в історії з Кінгом стався конфуз, адже Маск є великим поціновувачем його творчості і поки не дозволяє собі цензурувати його твіти або блокувати аккаунт. Тому Кінг постійно висміює непродумані дії Маска. Наприклад, показовим є твіт «Те, що ти його купив, не означає, що ти ним володієш». Журналіст Том Ніколс так прокоментував нову назву платформи: «Ніхто із моїх знайомих не називає її X. Створювати щось в інтернеті з назвою X – це дуже погана ідея». Схоже, що Маск не сильно розуміє, як працює сайт, який він купив. Він хотів, щоб новий Твіттер був таким же, як і старий, за винятком того, що це було б місце, де він із друзями стали би крутими. Маску знадобилося менше року, щоб дезінформація перемогла. Спершу він відмовився від участі Твіттера у боротьбі з дезінформацією. Потім пом'якшив правила про фейки та скоротив персонал, що перевіряв скарги. Це негативно вплинуло на загальну якість контенту. А вже восени 23-го року Європейська комісія винесла Ілону попередження через найбільше співвідношення фейків до кількості постів. Згідно із дослідженням Єврокомісії, саме Твіттер під керівництвом Маска відіграв одну із ключових ролей у поширенні російської пропаганди після повномасштабного вторгнення. Показовим був момент, коли Маск порадив своїм фоловерам читати 2 акаунти, які розповсюджували проросійські фейки. За кілька місяців до цього ці акаунти розповсюджували фейк про те, що біля Пентагону стався вибух, і як доказ публікували згенероване штучним інтелектом зображення. Потім Маск став експертом у політиці, коли він закликав підписників із Німеччини голосувати за ультраправу проросійську партію «Альтернатива для Німеччини». Маск заявив, що Європа переповнена біженцями і винен у цьому німецький уряд, який фінансує порятунок мігрантів у Середземному морі. У відповідь МЗС Німеччини відповіло: «Це називається рятувати життя». Мабуть, єдиним хорошим нововведенням Маска стало запровадження нотаток спільноти. Завдяки ним читачі можуть додати контекст до твітів, які, на їхню думку, є неправдою або є неточними. Маск назвав Твіттер міською площею, де збиралися люди, щоб поговорити на будь-які теми. За рік після купівлі Твіттера цю площу заполонили брехнею, ненавистю і рублями. Хочу розказати свою думку про аспект, який називається
Умовно кажучи, свободою слова, так це називає, власне, Ілон Маск, і це він впроваджує у Твіттер після того, як придбав цю соціальну мережу. Реалізується це таким чином, що у Твіттері неможливо забанити акаунти, які несуть, наприклад, російську дезінформацію. Тому що подається так, що вони мають право на, власне, свободу слова. Хоча насправді, яка це свобода слова? Це інформаційне сміття. І, власне, дуже підозріло те, що це не фільтрується на рівні, наприклад, модераторів сайту, тому що легко відрізнити справжню свободу слова, коли, наприклад, справжній акаунт пише свою власну думку, а коли це просто якась теза, яку, наприклад, повторюють боти. Особливої уваги заслуговує ріст проросійської пропаганди та антисемітизм. Маск викликав хвилю критики, коли погодився із твітом про те, що, начебто, євреї відповідальні за геноцид. Ця абсурдна теорія називається білим геноцидом. Це расистська теорія змови, яка стверджує, що євреї стимулюють міграцію так званих небілих людей до західних країн, щоб таким чином знищити білу расу. Також Маск розбанив кілька заблокованих раніше неонацистських акаунтів. В результаті Твіттер із великим відривом обійшов TikTok, Facebook, Instagram та YouTube за кількістю фейків та заперечення атаки Хамасу на Ізраїль 7 жовтня. Дослідники перевірили кілька сотень антисемітських постів і виявилося, що половина з них була опублікована в Твіттері. І таких постів було вдвічі більше, ніж у тому ж самому Фейсбуці. Маск заявив, що він був дещо наївним щодо небезпеки антисемітизму, але сказав він це в інтерв'ю Бену Шапіро, ультраправому журналісту і прибічнику конспірологічних теорій. Після чергової порції хейту Маск вибачився за твіт і поїхав до табору смерті Аушвіц у Польщі. Там він заявив, що якби Твіттер існував під час Голокосту, то він зміг би запобігти цій трагедії. Як саме, Маск пояснити не зміг. Маск навіть відвідав кібуц Кфар-Аза на півдні Ізраїлю, що постраждав від нападу Хамасу. Президент Ізраїлю заявив, що Твіттер відіграє важливу роль у боротьбі з антисемітизмом. При цьому Маск продовжував коментувати війну Росії проти України, підтримуючи кремлівську пропаганду. Мовляв, Україна впаде, вам треба домовлятися, ну і таке інше. Щоб зрозуміти, чому Маск змінив позицію щодо Ізраїлю, але не змінив точки зору про Україну, достатньо подивитися на дві інші новини, які майже лишилися поза кадром. У жовтні 23-го року Ізраїль припинив співпрацю зі Старлінком, і це сталося після заяв Маска про готовність забезпечувати супутниковий зв'язок у секторі Газа. Хоча Маск і прикидається дурником, але гроші рахувати він уміє. І схоже, що саме заборона діяльності Старлінка і стала справжньою причиною зміни риторики і поїздки до Ізраїлю, де Маск домовлявся із президентом та урядом про відновлення роботи Starlink. Це дало результат, і вже у листопаді ізраїльські урядовці заявили про угоду з Маском щодо відновлення роботи в Ізраїлі та і у Газі, але лише із дозволу Ізраїлю. Врешті у січні дозвіл на відновлення роботи було надано. На карті покриття Ізраїль вказано сірою зоною, але я думаю, що це через обмеження для використання терміналів на час війни. 1,5 роки тому я робив доволі компліментарне відео про те, як Starlink допомагає нашим захисникам на війні. Але з того часу багато хто побачив відверто проросійські заяви Маска, тому його авторитет серед мене дуже сильно знизився. Маск за 1,5 роки пройшов шлях від героя України до героя для росіян. Мільярдер, який багато в чому завдячує своїми статками державним контрактам з американським урядом, активно працює, щоб перешкоджати зовнішній політиці штатів. Маск починав із невеликих випадів проти України, а згодом уже прямим текстом просив на стрімі республіканців заблокувати в Конгресі допомогу Україні. Українські спецслужби довели, що російські окупанти користуються інтернетом від Starlink, незважаючи на те, що проти них працюють санкції. Сам Маск заявив, що компанія не надає терміналів росіянам, і це, ймовірно, правда. Але при цьому Starlink не робить нічого, щоб завадити росіянам купувати ці термінали у третіх країнах і використовувати на полі бою. Маск колись заявив, що неможливо, щоб Росія програла цю війну, і додав, що зупинка допомоги з боку США стала би насправді вигідною саме українцям. Мовляв, корупція в українському уряді настільки велика, що більшість допомоги розкрадається, і це нічим не допомагає українцям.
Ще восени 22-го року він запропонував свій сумнозвісний план миру, який дивним чином 100% відповідав кремлівській пропаганді. Маск пропонував провести вибори на анексованих територіях під наглядом ООН, щоб люди самі обрали, чи піде звідти Росія. Мене звати Тімко, і я керую благодійною організацією Лапкадзихи. Ми знаходимося переважно в англомовному просторі, в тому числі і в Твіттері, і допомагаємо українським військовим технологічним майном. Дронами, старлінками, раціями і таке інше. За 2 роки цієї діяльності в англомовному просторі я помітив, що дуже багато всього змінювалося. І кінцево ця платформа від дуже проукраїнської стала міксед. Тобто в російських, наприклад, військових тепер тут вже є можливість щодня висловлювати свою думку, кидати фотки, як вони захоплюють наші міста і таке інше. Я згадую, як мене банили за різноманітний такий бред, але очевидні геноцидні тейки Рогозіна, Медведєва чи Дмитра Полянського тут ніколи не забанять. З тим, як друже-візіонер Ілон Маск купив цю платформу, я вважаю, що тут сталися жахливі зміни як концептуально, так і стосовно України. Стосовно України, я чітко бачу дебустинг українських профілів. Це сталося близько осені-літа 2022 року. Коли код Твіттера опублікували, ми почитали цей код, там все було дуже просто. Були кейворди по Україні, які треба дебустити, і основні кейворди по Ілону Маску треба було бустити і докидати всім в стрічку. Не менше, варто бути чесним тут також. В кінці кінців Twitter – це єдина масова платформа, де можна публікувати війну та про війну. Концептуально, з точки зору продукту, Twitter дуже деградував в якості сервісу. Нереально часто в додатках та в веб-версії воно все лагає, екрани не грузяться, ця апка крашиться. Це дійсно жалюгідно дивитися, як класний і стабільний продукт просто котиться в технологічну прірву і знищується, бо ним неможливо користуватися. Стосовно якості цієї соцмережі, я чітко бачу великий наплив ботів, які в комбінації з LLM-ками, моделями, які генерують мову, можуть щодня писати дуже багато тупих коментів. І перш за все, звісно, це те, що ми бачимо порно та криптоботи. В нас зараз от є збір, який ми почали, і якщо раніше там можна було бачити якісь коменти, як люди кидають кошти і так далі, то зараз навпаки перших, там, напевно, 5 коментів, які відразу з'являються після того, як ти створив пост, це порноботи, там, nudes in bio і таке інше. Стосовно ком'юніті-ноутів, по-перше, ком'юніті-ноути демонетизують пости, які є відвертим байтом на увагу, а по-друге, найголовніше, показують правду спільноті. Я ще в 2022 році написав цікавий тред, де пояснив, чому Ілон абсолютно не шарить нічого про старлінки в Україні. Насправді, так і досі є. Всі його тейки є дуже непоінформованими ще з 2022 року. Вони не співвідносяться ніяким чином з реальними фактами, і з старлінками в Україні він дійсно... До них він має неймовірно маленьке відношення. З того часу ми купили вже майже 500 старлінків до українського війська, і це досі чудовий продукт для нашої війни. Тут немає що заперечити, тому ми на нього опираємося заради нашого виживання. Крим, на думку Маска, мав стати частиною Росії, як це було колись із 1783 року, а передачу Кримської області до УРСР він назвав помилкою Хрущова. Також він вимагав відновити водопостачання Криму і нейтральний статус для України. Цікаво, що типовому американцю, а тим паче мільярдеру, навряд чи відомо про проблему постачання води на окупований півострів. Тому можемо лише здогадатися, хто допоміг Маску прийти до таких висновків. Але тут ми говоримо про Твіттер, а про російські настрої Маска – це тема для іншого відео. Напишіть у коменті, чи хочете ви, щоб я зробив відео про любов Маска до Росії. А поки повернімося до Твіттера.
До приходу Маска в Твіттері діяли сині позначки. Завдяки Twitter Blue можна було відрізняти підтверджених користувачів від усіх інших. Їх запровадили 2009 року, після того, як хтось створив фейковий аккаунт бейсбольного менеджера Тоні Ла Руса, після чого справжній Ла Руса подав на Twitter до суду. Відтоді, щоб отримати синю позначку, людина чи представник компанії мали пройти ручну перевірку. Таким чином, Twitter позначав офіційні акаунти країн, посольства, компанії, журналістів, видання, лідерів думок, блогерів, або інших відомих людей. Звучить дуже логічно, але не для Маска. Він вирішив забрати позначки верифікації у всіх, хто отримав їх після перевірок, і почав продавати їх будь-кому. Відтепер буквально будь-хто міг створити аккаунт, назвавшись відомою людиною або компанією, і за невелику абонплату отримати верифікацію. Ця зміна обурила Стівена Кінга, про що він написав: $20 на місяць, щоб зберегти мені синю позначку? Жуйте сраку, це вони повинні мені заплатити. Якщо нічого не зміниться, я звідси піду. Маск у відповідь подарував Стівену Кінгу синю позначку. А далі почалася навала фейкових верифікованих акаунтів. Ми раді повідомити, що відтепер інсулін буде безкоштовним, твітнув підтверджений акаунт, що видавав себе за фармацевтичного гіганта Еллі Лілі. Того ж дня ціна акцій компанії впала на 5%, і акціонери втратили кілька мільярдів доларів через один твіт. Верифікувати себе стали і акаунти російських пропагандистів. Спершу Маск прибрав позначки урядових акаунтів, після чого росіяни стали вказувати, що знаходяться поза межами Росії. Тому на них уже не розповсюджувалися санкції, і вони собі за $8 на місяць могли збільшити охоплення твітів із російською пропагандою. Крім того, принаймні двоє афганських ватажків Талібану також купили собі сині позначки і кілька місяців ними користувалися, поки ЗМІ не виявили це, і після розголосу та скандалу їхні акаунти було видалено. Спершу Twitter Blue коштував $20 на місяць, але після шквалу критики його ціну зменшили до 8. Це не змінило ситуації, і зараз дуже невелика частина користувачів платить за цю послугу. Нова функція стала катастрофічним ударом по репутації платформи і спричинила колосальний ріст пропаганди, бо багато хто з користувачів уже не міг відрізнити справжній акаунт від фейкового. За словами Маска, до купівлі Твіттера уряд платив платформі мільйони доларів за цензурування даних. Як доказ, він навів опубліковані 23-го року архіви Твіттера, з яких, щоправда, важко зробити такі висновки. Натомість під керівництвом любителя свободи слова Ілона Маска Твіттер виконав практично всі із сотень отриманих запитів на цензуру від авторитарних урядів, зокрема таких демократичних країн, як Туреччина та Індія. За 2 дні до виборів президента Туреччини Маск заблокував кілька популярних місцевих акаунтів, які критикували Ердогана і розкривали корупцію в його оточенні. Також було заблоковано кілька акаунтів, що представляли курдське населення країни, яке вкрай негативно ставиться до Ердогана. Майже весь прибуток Twitter заробляє на рекламі. І говорячи про рекламу, Маск колись сказав: якщо Disney почувається добре, рекламуючи тут дитячі фільми, а Apple подобається рекламувати iPhone, то це означає, що Twitter – це хороше місце для реклами. Але пройшло всього півроку, і Disney та Apple зупинили рекламні кампанії, адже рекламодавцям дуже не подобалося нововведення Маска. Всього через місяць після купівлі платформи компанія Omnicom, одна із найбільших у світі рекламних компаній, що представляє такі бренди, як McDonald's, Apple і Pepsi, порекомендувала клієнтам зупинити рекламу на Твіттері. Після звільнень тисяч співробітників і скорочення використання хмарних послуг, Маск заявив, що очікує 2023 року заробити з платформи $3 мільярди. Це при тому, що за 2021 рік компанія заробила 5 мільярдів. Завдяки мудрому керівництву Маска доходи Твіттера від реклами впали на 60% та призвели до масового переходу користувачів на інші платформи. Всього через рік після купівлі за $44 мільярди Твіттер уже коштував 19 мільярдів, втративши понад половину вартості. І ще за півроку він уже коштував 15 мільярдів. Намагаючись повернути втрачене, Маск навіть пропонував зробити доступ до Твіттера платним, але врешті відмовився від цієї дуже дивної ідеї. Багато рекламодавців почали відмовлятися від реклами на Твіттері після антисемітських випадів Маска і росту неонацистських та фейкових акаунтів.
Журналісти почали публікувати скріншоти, де реклама відомих брендів з'являлася біля постів ультраправих і відверто нацистських акаунтів. Протягом першої доби, після того, як Маск підтримав теорію змови про євреїв, що начебто хочуть знищити білу расу, від реклами відмовилася компанія IBM, а прибутки Твіттера впали на $75 мільйонів. Далі свою рекламу зупинили компанії Apple, Disney, Airbnb, Amazon, Coca-Cola та Microsoft. Новий директор Твіттера Лінда Яккеріно особисто їздила до компаній-рекламодавців, переконуючи їх повернути рекламні кампанії. Я не знаю, про що вони говорили, але після цього туру вона написала, що 90% із 100 найбільших рекламодавців повернулися на платформу. Зокрема, це були компанії AT&T, Nissan і Visa. Але вона забула додати, що бюджети рекламних кампаній були суттєво зменшені. Наприклад, компанія Visa повернула рекламу, але витратила на неї $10, порівняно із майже 80 тисячами, які вона витрачала за схожий період раніше. Сам Ілон Маск розкритикував рекламодавців, що пішли з Твіттера, звинувативши їх у шантажі, і буквально послав їх на 3 літери. Go f yourself. У липні 2023 року Твіттер уже коштував близько $12 мільярдів, а кількість активних користувачів впала на 15%. Тобто кожен 6-й користувач покинув платформу. Ілон Маск написав колись, що на YouTube постійно рекламуються шахраї. Але сам Твіттер із часом перетворився на місце, де тисячі ботів рекламували криптовалютний скам. Коли Facebook запустив додаток Threads, дуже схожий на Twitter, багато людей перейшло туди із Твіттера, хоча кілька років тому багато хто з них не став би користуватися продуктом, яким керує Цукерберг. Як написали в The Atlantic, Ілон Маск досяг неможливого. Він змусив людей добре думати про Марка Цукерберга. Всього через рік після купівлі Твіттера журналісти заговорили про можливе банкрутство компанії, а децентралізована соцмережа Mastodon почала масово набирати користувачів. До речі, я робив відео про Mastodon і раджу глянути. 4chan and the 4chan B-board, those started a little before Twitter, but soon the kind of really mean-spirited humor and then just hatefulness began to spread to other social media platforms. And because Twitter, like many others, was trying to make money, and those kinds of posts got a lot of attention and they got interaction from people arguing with them, they didn't rein it in very well. So that's the state of Twitter even before Elon Musk took over. But when he did take over, things got so much worse. Розуміючи, що репутацію Твіттера, яку створювали 13 років, уже втрачено, Маск почав шукати інші джерела доходу. Він запустив аудіо та відеодзвінки, проводив трансляцію того, як грає у відеогру, мабуть, сподіваючись конкурувати із такими платформами, як Twitch. Коли Маск перейменував Твіттер на X, це був черговий пункт його плану створити аналог китайського мегадодатку WeChat. Маск колись і сам хвалив WeChat, так званий додаток для всього, який поєднує в собі чат, дзвінки, платформу знайомств, замовлення їжі, онлайн-платежі, мобільні ігри, новини та соцмережу. Маск заявив, що створення чогось схожого на це на базі Твіттера було би великим успіхом. Він уже отримав першу державну ліцензію на грошові перекази у штаті Нью-Гемпшир, а також дозволи у Пенсільванії, Аризоні, Південній Дакоті, Джорджії, Меріленді та Мічигані. Це дозволить йому конкурувати із платіжними системами PayPal, Square або Stripe. Для багатьох користувачів у Азії мегадодатки, зокрема китайський WeChat, індійський Paytm та індонезійський Gojek, стали важливою частиною повсякденного життя. Вони замінили собою із десяток платформ і стали одними з найбільш популярних програм у регіоні за набором послуг і кількістю користувачів. Лише в Китаї WeChat має 1 300 000 000 користувачів. Їхній успіх і хоче повторити Ілон Маск, але західний світ уже має чимало якісних альтернатив для подібних функцій, тож це буде дуже непросто. Хоча перший крок зроблено, і тепер в інтернеті вже є місце, де можна знайти основні фейки. Професор права та філософії в Єльському університеті Скотт Шапіро написав про Твіттер таке: «Дякую Ілону Маску за цей мегадодаток. Тепер я можу отримати всю дезінформацію в одному місці». Твіттер досі має потенціал, зокрема величезні архіви даних і листування. Все це можна використовувати для навчання штучного інтелекту. І Маск розуміє їхню цінність.
Ряд невдалих рішень суттєво скоротили статки Маска, і тепер він уже не найбагатша людина планети. Численні скандали сильно знизили довіру як до самого Маска, так і до Твіттера. Тому кількість охочих інвестувати в його нові проєкти стала значно меншою, ніж 2 роки тому. Але авторитарні режими це мало хвилює. Їм головне – це лояльність. І цим можна пояснити любов Маска до Росії, а також неоднозначні заяви щодо Ізраїлю, спробу запустити інтернет в Ірані, загравання з Трампом, ну і врешті переїзд із Каліфорнії до Техасу. Уряди Китаю, Росії та аналогічних диктатур готові інвестувати туди, де відстоюють їхні інтереси. Наразі інтереси Росії уже надійно захищаються Маском. Дякую за увагу. До нових відео і нових тем. Побачимось.